Течія. Пес. Течія. Хто знає більше про міста? Хто знає? Іванець, ти сторожуєш час. Ти море бережеш. Дружок. Слухай, Кар, він говорить. Чуєш звуки? Чар. Добрий пес. Я бачу по очах. Не стидайся так. Очей від мене не відводь. Ми придбаємо квиток. Ти пустиш нас на екскурсію. Не йди, чекай. На екскурсію ми хочемо з тобою погуляти. Іди до мене. Не хочеш? Друже. Друже, ти вислужив своє? Я вже маю 76 років. Це поважно. Мене називати Коренений Василь Іванович. Ви корінний бережанець? Так, дідопрадіда. Корені походять з Адаміки, возле Старого міста. Але ви на татарина не подібні, кажуть, на Адаміці колись татари жили. Ви чистий українець. Так, так. Сьогодні рибак тим бак, урмане, душтум. То ви по-татарськи говорите? А, ямеді, ямеді. Ого. Ти не мене розумієш? Не розумію. О. А що ви сказали? Ямеді, ямеді. Ви мене розумієте. Тобто ви знаєте татарську мову? Я знаю татарську. А ви знаєте її тому, що ви з тої вулиці, чи тому, що ви десь служили, були між тими людьми? Я служив в Туркестані. То ви звідти мову вивчили? Ні, капку ту, капку там. Ну, воно щось в крові. Мене майже все місто знає. Мене ціле місто знає. Зараз є цей перемикач, щоб переключати дальні бережани на річні бережини. Він якийсь... Можна звичайний бережати? Можна його там подивитися чи зняти? Бо наші старі будинки знімайте 100 років, а за них ще кажуть платити. У мене так. Квартира викуплена. І в мене теж приватизована. У нас всередині йде війна. Подивіться, що робиться. Бо наші люди вже взагалі потеряли совість. Вже ті гроші заполонили очі людям. 76 років буде 1 червня. Я ще їду до Польщі. Ну подивіться, яке лікарство дороге. Я не годна вижити. І я мушу їхати. У чому є дух місця? У чому є день? У чому є місто? У чому є стан речей? Може, у вістрі, що невидимо йде із неба? Глиб, на яке нанизано місто? До якого ти весь прилип? Ну, колись Ленін стояв. Я колись навіть горівку під ним пив. Час прибудови. І ви не боялися, що це... А вже... то було вночі, йшли з весілля. Якби в березі був, то може б того зробив. Так, що не вийшли, що весілля.
В цьому місці, так? І зараз він там троянди нарвали. Тут на клумбі? Так ось, спереді там. Тут зина була, може, третя, четверта, так. Ну гарні трояни тут росли, так? Хоч якась користь з Леніна була, так, що так. Можна було прийти і вночі ну, троянди нарвати. Зима. Так. Ти, може, мене видів, дивись, що ще тобі шла вчора? Потім інфаркт мене обширний хлоп. Я ще тій бабі не дав. То після Майдану, так? Так. Мене годували з лишки. Били мене бітами, копали, розумієш, так копали, але не боліло тоді, коли били. Знаєш, то потім ці от. Знаєш, як я дійшов от нині ранком висновку, що від Шевченка 200 років подібного не було. Ви так про себе вважаєте? Не я так про себе, так виходить. А скажіть, будь ласка, звідь місто, в назві якого є 4 букви І? Бережини. Про-монгол. Слава татарам. Він не татар? Він монгол, то я татар. Я на Болотах, а він на Адабівці. Ясно, і всі бережанці. Так. Немає художнього, але в маслі. І три полтора картину вкрали. Так. Маслі і вкрали, коротше. Ну, полтам. Рамку тільки лишили. Жінка за ним плачує, моя рідна жінка. Бо я мене мати жінка. За картинами, так? За картиною. А, за картиною. А я, знаєш, грунтую? Я грунтую тим, як його, ПВА. Грунтую ПВА. І водолі умісті? І потім, ні, а потім маслом, рисую масло масками. Класно. Ну, молодець. О, це який? Здесь співаю я. Йой. До кадри. Дивись, лежить який. Невже нічий. Це ж капітал. Це ж капітал. Бути чи не бути? Цьому каменові в мурі. Є поліграфи на людей. Будуть поліграфи на каміння. Вложив такий. І будеш знати все про всі часи і створіння, котрі із ним в віках пройшли. О, треба брати. Ти не знімай. Бо скаже, що краду. Я не краду, я лиш беру. Яке лежить тут незручно. О, це капітал. Він мій буде. Ой-ой, пересите. Не буде з нас капіталіст. Бо, мо, Шекспірами. Ми павуки, що павутини світу чуть.